Вітаємо, друзі, в ефірі програма «Арт-простір». Та її харизматичний ведучий Денис Бобков. І наша танцювальна ведуча Світлана Вовк. До речі, танцювальний ведучий, ну не тільки я, танцювальний ведучий вже в нас і Дениско. Давай, зроби мені декілька хвильок. Ну давай, ну давай, ну ти же вмієш, я знаю. Ну це типу ось це. Ні, ну то не хвильки. Добре, друзі, Денис, ви ще вчитись. Я ще буду навчатися. А зараз я пропоную дізнатись про нашу гостю з візитівки. Тетяна Монахова – лінгвістка, журналістка, колумністка видання «Опініон», автор і ведуча програми «Ініціали» на телеканалі «Март». Пані Тетяно, доброго дня. Доброго вітаємо. Дня. Вітаю, рада вас бачити. Як настрій? Бачимо, що вже сяєте, ну, наче та весна вже до весна, нас таки прийшла. Весна, весна. За тиждень буде весна, то вона вже у повітрі. Зазвичай ми з вами спілкуємося про журналістику, як науку і не тільки. Сьогодні ми з вами спілкуємось більше про творчість. У нас же арт-простір. Я вам хочу сказати, що на камеру, ви мене коли запросили, сказали, підготуйте свої вірші. От на камеру я ще віршів не читала своїх. Слухайте, тому дебют. Це приємно. Дебют і ексклюзив для вас. То може ми тоді одразу і розпочнемо з чогось? Давайте спочатку поспілкуємось. Привіт. Давайте. А я вже так хотіла послухати. Про що ви пишете? Якщо можна це якось описати, звісно. Я до віршів не ставлюся серйозно. Я взагалі страшенно не люблю пафосних поетів, таких, які без самоіронії до себе і до своєї творчості ставлять. Я поет. Так. Я вважаю, що для мене, принаймні, поезія – це такий побічний результат роботи мозку. Це коли я пишу якісь серйозні речі, наукові, журналістські, то раптом на берегах там десь в мене з'являються вірші, я їх записую. Як воно відбувається? Ну, очевидно, філологічна освіта плюс напружена робота мозку. Щось типу гра слів, так? Так, я не належу до того типу поетів, які кажуть, я провідник, Бог чи там Всесвіт диктує мені рими, а я лише інструмент, і я їх записую. В мене немає такого романтичного ставлення, я свої вірші конструюю, продукую, продумую, тому що я лінгвістка, тому що я займаюся мовою, маю філологічну освіту, і я завжди розказую, там, коли мені доводиться виступати перед молоддю особливо, у давньому Китаї, одному з давніх Китаїв, коли чиновників брали на роботу, вони складали два іспити. Іспит із віршування і іспит із каліграфії. Це було не про вірші і не про малювання, це було про роботу мозку. Якщо людина здатна римувати, це означає, що вона здатна мислити. Але ж рими бувають різні. Які теми ви зачіпаєте у своїх віршах? Мені цікаво писати від різних ліричних героїв. Якщо писати тільки про себе, ну а що про себе? От я живу, в мене є родина, я ходжу щоранку на роботу. Ну так ніби більш-менш все рівно. Тому я собі вигадую, треба написати про нещасливе кохання. Або треба написати про... Вічна тема. До речі, знаєте, дуже часто кажуть, що от про щастя чомусь ну, дуже багато не напишеш. А от про драму, ну тільки почни і полється все. Тобто ви з цим, в принципі, згодні? Я згодна. Поезія має бути різнобарвною, різноплановою, треба писати про все. Якщо такого досвіду немає, треба його вигадувати. Тут що більше в тебе ліричних героїв, то вільніше ти почуваєшся в темах і можеш висловлюватися з різних тем. Щодо ліричних героїв, чи були у вас спроби писати від імені чоловіків? Були. Я просто полюбляю такі експерименти, як ви вважаєте, вдалося? Я не знаю, чи вдалося, але... Можливо, треба послухати? Ну, я зараз собою не захопила. Я одразу перепрошую і в наших глядачів, і в наших дорогих ведучих, тому що я не запам'ятовую власні вірші. І в мене не було часу вивчити їх перед вашим ефіром, тому я буду як школярка читати з телефону. І це не дуже гарно, насправді, але, ну... Я підготувала тільки ті вірші, які, по-перше, тільки українською мовою, хоча вірші в мене пишуться і російською, навіть колись я англійською писала. Але от сьогодні ми будемо говорити українською мовою, читати україномовні вірші, якщо ви не проти. Ми тільки за. Тож, з чого ви почали? Чим ви потішите наших не тільки глядачів, але й наших слухачів?
Вже вірші? Переходимо до поезії. Цікавенько все ж таки. Ну, дивіться, оцей вірш був написаний, коли я була далеко від дому, влітку я була в Німеччині, і в мене така туга була за Миколаєвом, і друзі, знайомі казали, ну як, ти ж в Європі, ти ж в Німеччині, як можна сумувати за нашим містом, за нашим містечком, за нашою провінцією. І я от, в мене написався такий вірш. Вулиці міста – залози внутрішньої секреції. Вікна розкриті настіж, його смакові рецептори. Доки ти сипиш словами, підшукуєш спеції, місто лишається вірним давнім своїм рецептам. Будуть тебе частувати, буде тобі екзотика, враження, люди, реалії, всі ці культурні умлаути. Тільки чомусь дістаєш когнітивного зонтика, наче сидиш на дієті, бо поглинаєш так мало ти. Ходиш і ходиш, до аритмії, до збою дихання, липи щось липке навколо розприскують. Потім бруківка умиється зливою прісною, а зазирати у вікна – це якось невиховано. А сумувати за степом – це якось і смішно вже. Не зізнавайся, мовчи, не будь посміховиськом. Місто частує тебе ароматами пишними, чемно скажи, Дон Кішон. Ну, таке. Ну, щоб було зрозуміло, можна... звідки ви сумували. Так, гуляла місто, гуляла чудовою Німеччиною. Справді тоді дуже запашно цвіли липи, але хотілося в степ наш рідний. А, пані Тетяно, наскільки я пам'ятаю, саме в Німеччині ви запустили, був доволі популярний хештег, так? Це був щось типу, коли люди зізнавалися, можна сказати, в коханні Миколаєву. Чому ви вирішили це зробити? І як це пов'язано з віршем? Це ж пов'язано. Ну так, це був один настрій, коли написався вірш і коли був запущений флешмоб. Я вважаю, що наше місто недолюблене. Знаєте, от як буває, народжується дитина в родині, наче родина хороша, але його братиків і сестричок люблять більше, а він бідненький, найменший в сім'ї, ходить недолюблений. От ми самі недолюблюємо, недооцінюємо наше місто, воно таке сонячне, таке чудове. Хоча трапляються і депресивні настрої. От в мене, до речі, про Миколаїв є абсолютно... Діаметрально протилежний? Я думаю, що цей вірш виражає настрої більшості миколаївців, і, якщо дозволите, я його зачитаю. У нас, ви знаєте, суцільний листопад, дощі і мла та сніг хіба в різдвяному кіно. І рішень небагато, бо дано лиш коц, лиш кіт, лиш чай і чорний шоколад. У нас, ви знаєте, не прийнято хвалить, у нас завжди найгірше, то своє. Ну і що сонце й море є? То не миліше нам буденної смоли. І не розводили давно у нас мостів, і не співали хорових пісень, і небо над лиманом, як асфальт холодного і сірого шосе. У нас, ви знаєте, всі кораблі без щогол, та й кораблів давно вже нема. Ми місто нігілістів, бо ніщо, то наша віра, чорна і німа. Ось такий депресивний. Ну, такий. Але... Є такий, залишається ось такий ось настрій, трішки негативний, але от якраз хочеться... Але таке ставлення побутує в нашому місті? Є люди, які кажуть, треба валити звідси, це безнадійне місто. Дуже багато. Я навіть нещодавно спілкувався з людиною, яка тепер проживає в Києві. До речі, людина пов'язана з літературою, з мистецтвом. Він каже, що він не бачив в Миколаєві перспектив. Не знаю. Ну, можливо, ці перспективи необхідно робити нам самим, а ми про це дуже часто забуваємо. Ну, що йдемо, ми бачимо там ту річку, той міст, ну що, ми його вже бачили, що його любити. А можливо, навпаки, якраз потрібно його любити. Справді, чекати на появу якогось чаклуна чи чаклунки, яка одним з махом руки нам тут змінить, все поліпшить. Ну, якось треба самим щось робити, організовуватися. До речі, ще один вірш. Ви вірші Миколаєв? А в нас, ви знаєте, у нас якось логіка нашої розмови, ми, чесне слово, ми не змовлялися таке робити, але так вийшло. От прямо до слова такий вірш. Люди, ти знаєш, геть не злі, просто проблеми, діла чи пошкодження манікюру, плюс життя нагадує змагання з паркуру, словом, заплутані кармічні вузли. Життя, ти знаєш, не черговий кол-центр, не притулок для бідних, не служба спасіння, просто сій. Раптом виросте щось із того насіння, от і буде тобі процент. Кохання, ти знаєш, не казка і не сон, це все вигадки для дівчаток у гетрах. Не потрібно страждань і волань в гексаметрах. Мовчи собі в унісон. Клас. Дякую. Це вірш про те, що не потрібно занадто багато скаржитись, наскільки я розумів.
Так, завищені очікування, вони породжують завищені потім розчарування. Тому будьмо реалістами, живімо справжнім життям, і тоді, напевно, ну, правильне сприйняття світу, себе в цьому світі, ну, воно покращує настрій, покращує життя. Так, воно, в принципі, є. До речі, от, якщо спостерігати за вашою сторінкою у Фейсбуці, то свої вірші ви часто ставите от під різними гештегами, так? Ну, так, але основний це слово «гра», я вважаю, що це гра словами. І ще раз кажу, я не ставлюся серйозно до поезії, до віршів. Але все ж таки, ну, я думаю, це чудова навігація, так от натиснув, ну і можна почитати. Так, так. Хотілося б дізнатися, чи ви пишете вірші для того, щоб передати сенс публіці, чи все ж таки більше для себе? Я пишу вірші для того, щоб продемонструвати, що я нормальний філолог. Я вважаю, що людина з філологічною освітою повинна бути здатною писати вірші. Це такі коментарі в нашого роду. Двом філологам. Раніше віршування викладали і в братських школах, і в університетах. Тобто це був елемент освіти, в принципі. Це не було поезією, але як ремесло, як вправа для мозку, заримувати, дібрати слова. Я думаю, що якщо вам поставити таке завдання, ви зробите аж бігом. Просто ви собі... Зачитаємо репчину. Хай буде такий формат, хай буде... Але все одно. От, до речі, зараз дуже модно писати білі вірші. Без рими. Без рими. І я от дуже презирливо ставлюся до людей, які називають себе поетами, але не годні заримувати. Мені здається, що верлібри – це якщо ти вмієш римувати, ти вмієш писати класичні, так би мовити, вірші, ну, можеш інколи побавитися у верлібри. Але не постійно, але як якщо це буває. Тільки верлібри, то це означає, що ти не поет. Ну, це я так зараз епатую і категорично висловлююся. Які поети на вас би образилися? Я навмисне кажу, щоб на мене образилися. Навіть так. Але ж там є побудова за тембром, є побудова за темпом в білих віршах, в верлібрах. Є. І мені подобаються, деякі дуже класні. Але якщо весь доробок людини – це суцільні верлібри, я до цього ставлюся скептично. Я навіть про це написала. Бачите? О! Ще один. А чому вони всі лють свої потоки свідомості, пишуть з малої літери, складають про море, небо, мир і землю, про марність буття і голодні примари, заламують руки, викрикують зойки, конструють метафори, зловживають оцінками, захоплюються дощем і силуетами, занурюються у спліни, вибухають від радощів, і все це без рим. Це страшенно модно, сказала вона мені. Ну, це така іронія в мене була. Це в мене була така іронія, коли я в стрічці начиталася верлібрів і подумала, де ж поезія. Тому воно так виливається, по суті. Тобто у нас соцмережі в нас теж впливають ще й на вірші. Ну, зараз така суцільна мода на це, що я шукаю молодих поетів, які вміють римувати, і страшенно тішуся, коли мені вдається відшукати скарб на просторі інтернету. А з миколаївських поетів кого б ви виділили? У нас насправді потужна миколаївська спілка поетська. Я дуже люблю, тому що товаришую з Олею Сквірською і ніжно до неї ставлюся, ніжно ставлюся до її поезії. Вважаю, що вона дуже обдарована дівчина, поетка. І вона передає настрій мого міста. І коли я читаю її вірші, я про себе кажу, так, це про Миколаїв, це про нас. Я читаю Айдахо, знаєте такого? Так, Макс Айдахо. Макс Айдахо. Потім, я боюся когось образити, ну, Артема Куцулапського теж, ви знаєте. Тобто, ну, основні наші такі медійні обличчя, які полюбляють читати вірші на публіці. До речі, я цього не дуже розумію. У мене немає потреби читати вірші на публіці, бути в якихось спілках. Але вас просять все ж таки. От вам я відмовити не могла, бо вас я дуже люблю. Тому я до вас прийшла і от зараз читаю вірші. Але, в принципі, такої потреби, давайте я книжку надрукую, давайте я тут на фестивалі виступлю. В мене наразі немає. Можливо, через публічність професії, через те, що я і так багато текстів оприлюднюю, друкую, тому... Тобто наміру зробити якусь збірку у вас поки немає? Є важливіші, нагальніші справи, є проблеми бюрократичні, які треба вирішити, є робота. Можливо, колись я дозрію до того, що скажу, хочу все ж таки поетичну збірку. І тоді обов'язково вас запрошу і подарую. Клас. Якщо що, то ми можемо і купити. Сподіваємося, що ми обов'язково розбагатіємо до того часу.
Ну, до речі, я думаю, що так, звісно, можна надрукувати, оскільки в нас ще багато людей, котрі люблять все ж таки відчути цю свіженьку збірочку. А є, ну, я, наприклад, звикла і так, от мені зручно і друкований варіант, і ось навіть натиснувши на той же гештег і почитати і інші вірші за цією тематикою. Але ми знаємо, що у вас творчість ваша виливається не тільки у вірші, а якщо не помиляюсь, то ось ви ведете колонку на Opinion.ua, так, і на Solnik. Угу. Ну так, журналістика, я вважаю, що якщо ти говориш із кимось про журналістику, викладаєш, то ти маєш бути граючим тренером, перепрошую за активний дієприкметник. Ти повинен демонструвати skills, да, вміння, не просто теорію, а ти подай приклад, покажи, що ти теж це вмієш. Тому я вважаю, що це нормально, це хороший тон демонструвати, що ти теж вмієш робити те, чого ти навчаєш інших. Ну, тому журналістика, тексти прозові, інколи поезії – це частина моєї роботи, я так думаю. А для вас, як ви вважаєте, вести блог – це мистецтво? Ні, це щоденна робота. До речі, наш миколаївський сегмент Фейсбуку, він відстає від навіть інших українських сегментів Фейсбуку. Ми розказуємо на спеціальності журналістика, що для того, аби твоя сторінка професійно розвивалася, треба постити щодня від 3 до 5 публікацій, це мінімум. Треба весь час робити баланс. Ну, це, тобто є певні правила ведення Фейсбуку професійні, якщо ти блогер або хочеш називатися блогером. Я роблю це значно рідше, але до мене інколи підходять друзі, знайомі, кажуть, ну ти якась нескромна, в тебе стільки публікацій, стільки персональних фотографій. Перепрошую, люди, це моя професія, і я ще й не дуже активно виконую свій обов'язок перед Фейсбуком, тому ми ще не розуміємо, що таке Фейсбук. Це інструмент для того, щоб зробити з себе бренд. Бренд зі своєї організації, в якій ти працюєш. Зараз тебе немає в інтернеті, значить ти не існуєш. Ну, такі закони життя. Дійсно, дійсно. А Інстаграм, на вашу думку, для цього не зовсім підходить? Дуже підходить. Вони дивіться, яка цільова аудиторія? Молодь, особливо дівчата, це інста. Якщо вам треба просунути вірші через інстаграм, це класний варіант. Ви робите гарні світлини, пишете тексти і просуваєте це в інстаграм. Якщо Фейсбук, тут більше для інтелектуалів, для дорослої публіки, все одно це люди середнього віку або люди інтелектуальних професій часто. Тому там важливішим є текст або відео. Ну, тобто, це все інструменти. Можна будь-яку мережу обрати соціальну або створити власний сайт, зрозуміти, як його вести і просувати свою творчість, якщо є така потреба. Я, наприклад, на Фейсбуку обожнюю сторінку Іздрика, дуже тішуся, що ми з ним у френдах. Встигли до 5000. Ну, це давно вже, він приїздив в Миколаїв, я була на творчій зустрічі, тобто ми інколи навіть там щось пишемо одне одному. І я заходжу на Фейсбук, і він в мене в пріоритеті, і от свіжий вірш від Іздрика, і це завжди така, знаєте, для когось ранкова кава, для когось сонце за вікном створює настрій. Я заходжу, класний вірш Іздрика. От, до речі, в нього був день народження, я йому написала вірша, присвятила. Прямо спеціально чи просто щось воно спонтанно вилилось? Спеціально для нього, причому я намагалася зробити стилізацію під нього, тому що він постмодерніст, і я розумію, як постмодерністська поезія зроблена, навмисне вживаю це дієслово, вона робиться з великою кількістю термінів, з навмисним вживанням слів, які раніше в поезії були неприпустимі. Тобто там є свої правила, своя організація. І я от а-ля Іздрик написала йому таке привітання. Бітуми, байти та атоми, пазли складної семантики, битими картами фатуму, м'яті цукерові фантики, лайки, репости, перегляди, повна мережа обожнення. Вдома гітара з горілкою, відторгнення, ототожнення. Вдома сусіди квитанції по підвіконній рапсодії, рими сомнамбули танцями, час викрадають, як злодії. Дивний предмет для крадіжників, час не загониш на сотбісах, лиш для ченців і для книжників. Рими – це вічність у обрисах. От таке воно. Дійсно, трошки відрізняється за стилістикою, за побудовою від попередніх ваших віршів, що ви читали.
Ну, це я думаю, що це зрозуміло, що це не іздрик, але ну під враженням я намагалася якось так в його тональності написати вірш, присвячений йому. Причому тут нібито такий от рівень щастя, обожнення, і тут і самотність митця. Самотність митця. Все ж таки, образ в нього такий, знаєте, самотній вовк. Відсторонений, Відсторонений від соціуму. Ну так, хоча ми не знаємо насправді, як живе поет. Але той міф і той образ, який сконструює нам він сам через інтернет, через Фейсбук, мені здається, що ну та принаймні я побачила таким чином. Повертаючись до тематики, вас, наскільки я розумів, надихає ось саме життя або якісь його моменти. Тобто ви не пишете про космос, там невідомі матерії чи щось подібне. Ну, ми знаємо, просто зараз це популярно, показати, що ти знаєшся на космічній тематиці і на духовній. Писати можна про будь-що. І надихати може будь-що. Я якось написала оду тапкам. Це, пам'ятаєте? Було в нас таке завдання на риторіці. Риторика. І давні греки, вони казали, ви берете будь-який предмет, я не знаю, туалетний папір, зубну щітку, ну, чашку. Щось дуже-дуже буденне, не істота, дуже предметнене, і пишете високим штилем оду цьому предмету. Це зазвичай виходить дуже прикольно, дуже, дуже кумедно, але це тренування. Я знаю, чим я займусь сьогодні ввечері. То, можливо, зараз ми дамо Денисові завдання саме оду, чому він напише. А я потім зашерю у соцмережах. А ще цікаве завдання, теж ми робимо часто, написати твір або вірш, де всі слова починаються з однієї літери. А, таке, і ми з вами на риториці робили, так? Одразу згадався студентський ракетчик. Ну, класна ж вправа. І мозок працює, і потім результат зазвичай захоплює. І якщо нашим телеглядачам хочеться потренуватися, you're welcome. Ну так, в принципі, якщо ти можеш зробити ну таку невеличку вправу, то можна там далі щось розвиватися. Це дійсно ну це є розвиток, а не деградування. Як сходинки. Я думаю, що взагалі поезія це те, що важко перекласти. Ну от коли ми читаємо поезію в перекладах, все одно це вже два автори, правда? Перекладач він щось від себе привносить. О, так, є такі форми, ідіоми, які неможливо перекласти. Ну, каламбури, скажімо, взагалі не перекладаються, або Alice in Wonderland, Аліса в країні див. Це суцільний, я не знаю, виклик для перекладачів, тому що там все побудовано на каламбурах. І поезію перекладати важко. Я за те, щоб читати її в оригіналі, якщо ви знаєте німецьку. Читайте Гете німецькою, якщо знаєте англійську, читайте. Я люблю Лонгфеллоу. What is this life? We're full of care. We have no time to stand and stare. No time to see the beauty's glance and watch her feet, how they can dance. Ну, це можна перекласти. Всі слова знайомі. Це класно. Я перекласти чесно. Можна, але бачите, ну... Губиться сенс, чи, я не знаю, вірш, чи, це ж не просто слова. Це форма. Тут дуже важлива форма, дуже важливий відтінок, найменший відтінок стилістичний, значення, він дуже важливий. Бачите, і чужі вірші запам'ятовую краще, ніж свої, такий парадокс. Ну, знаєте, дуже класно, коли, наприклад, ти знаєш вірш тої ж англійської мови, і ти бачиш переклад, наприклад, української. Ти дивишся, і можна порівняти, так. А щось тут не так, а потрібно ж було інакше. Ну, дійсно, ну, гарний перекладач, це можна вважати наукою. Гарний перекладач і його доробок – це окремий предмет дослідження. От переклади Лукаша вивчаються окремо, як він це робив, беруть оригінали, його переклади. Він був дуже ну, якимось неймовірним майстром перекладів. Кому цікаво, теж почитайте. А якщо говорити про прозу, чи є у вас проза? Проза є... Я маю на увазі не тільки блог. Я розумію. На велику, знаєте, мрія така є, що колись в мене буде багато-багато часу вільного, і я сяду і напишу, можливо, роман. Цілий роман. А чому ні? Але поки що не визріла я внутрішньо. Головне суєта-сует, дуже багато справ. І я думаю, що треба ну, от зараз закрити якісь дуже нагальні питання, а потім задуматися, сісти і замахнутися на велику прозову форму. І, мабуть, ще сісти і встати тільки тоді, коли вже останню крапку поставити. Ну, але це треба поїхати десь на океан, на рік. До речі, ви дисциплінований письменник? Маю на увазі, якщо ви ось задумали написати вірш, ви його дописуєте до кінця? Чи все ж таки підбираєте певний настрій, можливо? Час від часу змінюєте щось? Так.
повертаєтесь до нього, можливо? Дивіться, якщо я пишу, наприклад, наукові тексти, то я працюю ривками. Я можу там за два дні написати неймовірну кількість сторінок, працювати цілодобово, забуваючи про їду, їжу і сон, і потім місяць нічого не писати. Але я вкладаюся у всі дедлайни, усі терміни, і на гора видаю, ну, тобто докторську я написала за два роки. Це, кажуть, unreal, неможливо, я це зробила. Що стосується віршів, тут теж кажуть, що є два типи поетів. Ті, які чекають на натхнення, прийшло натхнення, сів, записав вірш, потім цей настрій кудись дівається, людина читає вірш і каже, я не можу змінити вже ані рядка, ані слова. І є люди, які вірші конструюють. Я вірші конструюю, я пишу, потім можу через певний час поглянути, о! А що це за косяк такий? Тобто, що це? Відточуєте кожного разу ось? Я не можу сказати, що я прям перечитую, відточую, але якщо впадає в око, але самокритично до цього абсолютно, ставитись. Абсолютно. Я вважаю, що це правити не гріх. Це обов'язок і це елемент поваги до читача, якщо ви вважаєте себе поетом і презентуєте свою творчість широкому загалові, то тут треба за якість своїх творів відповідати. У нас залишається не так багато часу і пропоную озвучити завдання для Дениса. Ода, чому він має написати? Денисе, я не знаю. Давайте задаємо університетські роки. Давай. А ви потім обов'язково в соціальних мережах? Так, я проконтролюю на правах старшої сестри. Навіть у Твіттер. Окей, добре. Ну давайте. Чому він має написати оду? В якому предметові? Можна на предметові, можна мікрофон. Радіо. Мікрофон. Мікрофон. Давайте мікрофон. Це ваш супутник постійний, щоденний, вірний друг, який інколи зраджує, можливо. О, так, він іноді. У мене навіть є свій коронний стілець. І я почав помічати, що за ним хтось сидить. Хочете про стілець написати? Ну, або стілець, або мікрофон. Добре, або і те, і те. А, ви даєте мені право вибору. Так. Окей. Що ж, друзі, на ось такі чудові, позитивні ще й ноті з натхненням. І з домашнім завданням. Так, ми будемо завершувати нашу програму «Арт-простір». Дякую. Нагадаю, що сьогодні з нами була Тетяна Монахова. Дякую, що завітали до нас. Бажаємо вам натхнення, адже ми бачимо, що ви пишете не тільки наукові роботи. І за те, що поділилися саме в нашій програмі «Арт-простір». Дякую. Що ж, друзі, ми будемо прощатися з вами. Як ви вже могли почути, це була програма «Арт-простір». Та її ведучий харизматичний Денис Бубков. І наша танцювальна ведуча Світлана Вовк. Всім па-па!